У Дніпрі з'явиться перший скейт-парк. Його будують у сквері Олександра Усачова індустріального району. У 2020-му у сквері облаштували сучасний дитячий майданчик та зони відпочинку. Зараз друга черга реконструкції. Бачила мрію скейтерів і наша Марія Трибушенко. Тимур Сидоренко та Артем Хмельницький займаються скейтбордингом 2 роки. Кажуть, у місті немає спеціально облаштованих зон для катання на скейті. Через це від дошок часто потерпають перила, сходи та пам'ятники. У новому парку буде де розгулятися, радіють скейтери. Коли ти катаєшся по вулиці, там ступеньки, от такої, виходить, люди в пожилому возрасті нас спеціально проганяли, думають, що ми портимо бордюри, виходить, ламаємо все, і говорять, уйдіть відсюди, визови міліцію. Скейт-парк – це дуже важливо для нашої культури, конкретно в цьому місті, постройка. Тому що у нас тільки один скейт-парк, і то він вже не в кращому стані. Площа оновленого скверу Усачова – 26 тисяч квадратних метрів. 3 тисячі відвели під скейт-майданчик. Скейтерську чашу зводять на місці старого фонтану. Архітектори кажуть, під час створення проєкту радилися зі спортсменами та врахували їхні побажання. Фонтан не захотіли і відновлювати, і довго думали, що місто нього робити. Проаналізували всю ситуацію цього сквера і нашого міста, подумали, що не вистачає, мабуть, тут спортивної зони. І чаша самого фонтану натолкнула на ідею її використовувати як чашу скейт-парку. Скейт-парки є в багатьох великих містах України. Тепер його дочекалися і скейтери Дніпра. Скейтерів і велосипедистів у нас дуже багато. І достатньо активно розвивається це направлення. І сьогодні це стало мейнстрімом, це окреме рухання молоді. Тобто без таких парків нету майбутнього у такого виду спорту. Роботи у 2 етапи. Наразі завершують заливати бетоном скейт-зону. Будівельники обіцяють, скейтери зможуть спробувати чашу вже наприкінці жовтня. Тут з'явиться ще дитяча площадка з резиновим покриттям. Тут будуть елементи благоустройства, лавочки, зелені зони. Зеленої зони тут буде 15 тисяч квадратних метрів. І буде висаджено порядка 600 різних деревів. Благоустрій скейт-парку запланований на 2022 рік. Створення парку обійдеться місту 63 мільйони гривень. У міськраді кажуть, у планах створити скейт-парк і на правобережжі Дніпра. Марія Трибушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.